Унікатний завод у Вовчанську після зачистки спецпризначенцями ГУР перетворився на ціль номер один для росіян. По ньому окупанти гатять з усіх наявних калібрів. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угруповання «Харків» полковник Віталій Саранцев. За його словами, ситуація на харківському напрямку залишається складною. А втрата позицій на заводі росіянами обернулась потужним іміджевим ударом для них. І більше про оперативну ситуацію на харківському напрямку розпитаю Миколу Волохова на псевдо Абдула, командира підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади. Я вас вітаю, пане Миколо. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Але почнемо традиційно з допомоги підрозділу, з допомоги нашим штурмовикам. Шановні глядачі, ви зараз бачите QR-код, і наш гість розкаже, на що збирають цього разу. Тож я прошу кожного сьогодні доєднатися. Гривнею немає різниці, яка сума. Отже, наскільки мені відомо, ви збираєте на РЕП. Так. Давайте розповім коротко, що це таке. Підрозділ ТЕРА, який знаходиться у складі 3-ї окремої штурмової бригади, збирає на засоби радіоелектронної боротьби. Простими словами, це такі коробки, які роблять так, щоб ворожі дрони не долітали до наших позицій, не долітали до наших хлопців, коли вони виїжджають на позицію. Я краще покажу, як це виглядає, щоб всі зрозуміли. Мабуть, всі це бачили. Трошечки великий отакий от об'єкт. Це на ньому такі величезні антени, які роблять так, щоб ворожі дрони не долітали. Чому, власне, ми зараз почали цей збір? Не просто так, це пов'язано з тим, що ворог еволюціонує, і наразі до нашої позиції долетів отакий от ворожий півдрон камікадзе. На жаль, бачите, алюмінієвий корпус, росіяни їх виготовляють, це їхнє власне виробництво. Вони хочуть бути незалежним від імпортних товарів. І от такий дрон долетів до нашої позиції. Він був з великим шматком вибухівки, не вибухнув, тому що підривник був недосконалий. І ну, таке у них воно трохи через задницю буває. І ми дуже зараз схвильовані цим, тому що ми розуміємо, що наш захист наших позицій, захист наших бійців, захист наших розрахунків FPV, він недосконалий. А щоб знищити ворога, треба спершу лишитися живому самому. Треба доїхати до позиції, треба розгорнутися. І дуже важко працювати, коли по тобі працює ворог. Тому ми збираємо на цей щит. Ми маємо в руках меч, ми маємо засоби для того, щоб знищити тут ворога на Харківщині. І дрони камікадзе, і дрони зі скидами, і дуже багато всяких специфічних дронів, і дрони-вогнемети. Але щоб реалізувати, нам зараз потрібна допомога у захисті наших позицій. Щоб хлопці були живі, щоб обладнання було ціле, і для цього потрібні засоби радіоелектронної боротьби. Тому прошу всіх донатити, вибачте, що я трошечки схвильовано про це говорю, це життя моїх друзів. Це життя наших бойових колективів, і це надзвичайно важливо. Якщо ми хочемо перемогти, то кожен боєць має лишатися живим, має передавати досвід. І, власне, для цього потрібен цей збір на 13 комплексів радіоелектронної боротьби. Не вибачайте за схвильованість, тому що це дійсно головне. Знаєте, я б додала, що головна ціль – це щоб ваші побратими, наші оборонці, повернулися до своїх родин, де їх дуже чекають. Тому, дійсно, відмовимося сьогодні від кави і допоможемо нашим захисникам. От ви казали за ці дрони, а мені цікаво, яка в них тактика? Вони застосовують комбіновано різні БПЛА, і як діє потім піхота? От, я так розумію, що вони хвилею такою дроновою накривають наші позиції, а потім намагаються прорватися, чи інше? На жаль, Росія має надзвичайно великий ресурс економічний. На жаль, Росія має надзвичайно велику кількість цих дронів. І вони переважають нас у кількісній компоненті. Вони намагаються чинити постійний тиск. Вони постійно тиснуть на наші позиції. На позиції там, де знаходяться дроністи. На позиції передові, там, де знаходяться механізовані батальйони і штурмовики. Вони тиснуть дронами камікадзе. Вони тиснуть дронами зі скиданням боєприпасів. Ті, які кидають бомби. І паралельно з цим вони постійно ідуть піхотою, хвиля за хвилею. Їхня мета полягає в тому, щоб визначити слабке місце, знайти ту бреш в обороні сил оборони України, на яку можна задіяти резерви. Штурми відбуваються постійно. Насправді, коли дивишся на це через екран розвідувального дрону, так, через ту картинку, воно навіть трошки шокує. Іде взвод, іде 10 чоловік, ми їх знищуємо, вони йдуть по полю для того, щоб штурмувати, ми їх знищуємо, йдуть наступні. Через годину, через дві ми їх знищимо, ідуть наступні. Це хвиля за хвилою. Така ж тактика застосовується з дронами. Постійного перманентного тиску. В тому числі оцей дрон, про який я кажу, який долетів,
Так, це їхній пошук такого слабкого місця в нашій обороні. Що ми маємо зробити на цьому етапі? Ми чітко усвідомлюємо. Ми маємо показати, що такої дірки немає, що такої тріщини немає, і немає можливості зробити масово якісь дрони, щоб вразити наші позиції, а потім їх відповідно відбити піхоту. Я як людина, яка займається вже скоро буде третій рік безпілотними технологіями, скажу, що безпілотні технології – це точно ключ до перемоги. Вони дають надзвичайний результат, вони дають можливість врятувати людські життя, вони дають можливість забирати життя ворога. І якщо це ключ, то ми маємо мати в одній руці меч, тобто ці безпілотні технології, а в іншій руці щит, який захистить нас від таких же ворожих. І щит – це якраз засоби радіоелектронної боротьби. На це треба звертати не менше уваги, хоча з дронами простіше, вони знищують росіян, і всі розуміють збори на дрони. Чому це важливо? Я хочу, щоб всі розуміли збори на радіоелектронну боротьбу, тому що це те, що захищає нас від таких же російських дронів. Тому постійний стиск – це їхня тактика. Маємо знати, як проти цього протидіяти. Тобто реби створюють над вами, можна сказати так грубо, купол? Так. Захисний. Купол – це щит. Я дуже люблю оцю, скажімо так, алегорію, що це як у середньовічного воїна. В одній руці він стискає меч, наш меч – це FPV-дрони камікадзе, так, наш меч – це дрони дракаріси вогнеметні, наш меч – це дрони зі скиданням боєприпасів різної ваги. Є дрони, які скидають навіть 9-кілограмові боєприпаси на голову противників. Але щоб це реалізувати, дрон летить довго. І весь цей час пілоти, вони мають бути в безпеці, і вони мають себе комфортно почувати, тому що важко триматися за… Уявіть собі, стійкі, і пілот тримає дуже обережно їх. Якщо в цей час ворог наносить по ньому удари, то вірогідність помилитися дуже велика. Це меч, дрони FPV, а засоби радіоелектронної боротьби – це такий сучасний, інноваційний, знаєте, от ми, це війна майбутнього, так, по суті, мабуть, третя світова війна майбутнього, і засоби змінюються. Тоді у лицаря в одній руці був сталевий меч, а в іншій був дерев'яний оббитий сталлю щит. А зараз в одній руці у нього меч видні пульту, а в іншій руці у нього засіб радіоелектронної боротьби, який захищає від ворожого такого меча. На жаль, у Росії цього добра вистачає. На жаль, вони переймають у нас найкраще, що ми винаходимо. Переймають не досить швидко, що дає нам переваги. Але це відбувається, і треба дивитися цьому в очі, не казати, що ворог слабкий, кволий, а сприймати його реалістично. От який характер атак росіяни ведуть нині на вашому напрямку? На кількох, зокрема Курахівському, вони перейшли знов до механізованих штурмів, застосовують важку техніку. Чи є ефективними дрони саме проти цих цілей броньованих? Надзвичайно ефективними. Взагалі, FPV-дрони – це те, що поламало російську тактику броньованих кулаків, яка була, скажімо, домінувала до цієї війни, фактично, до російсько-української. Танк, який коштує мільйони, можна знищити дроном камікадзе, який коштує десятки тисяч гривень, на секундочку. Навіть наші союзники довгий період вважали, що це якісь жарти, що це не працює, що це якась, знаєте, як проти танку іти зі списом. Але цей спис дуже ефективний, він працює, і на цьому тримається багато де оборона проти російських бронекулаків. Так, на нашому напрямку, де стоїть третя окрема штурмова бригада, ворог серйозно посилив тиск механізованими засобами. Ми гадали, що ми вже йому показали, що це не має перспективи. Ми гадали, що він більше так робити не буде, тому що на початку, коли ми зайшли на зону відповідальності, ворог дуже багато використовував механізовані засоби. Потім було певне затишчя, тому що ми спалили купу МТЛБ, спалили купу БМП, БТРів, танків. Все це горіло, і росіянин відступив. А зараз він знову починає задіювати механізовані засоби. Їдуть танки, стріляють по нашим позиціям, намагаються робити десант з бронетехніки. І моє враження наступне, що закінчується сезон гарних доріг, так, скоро будуть дощі, буде сніг потім, і не можна буде так вже вільно кататися, росіяни хочуть досягти якогось ефекту. І на нашій ділянці, де стоять наші механізовані штурмові батальйони, там у них особлива проблема. Ми у них нещодавно відбили 2 квадратних кілометри землі, це був їхній плацдарм. Ми знали, що вони планують наступати самостійно. І при цьому для них це було дуже чуттєво. Тобто вони гадали, що вони в ініціативі, а третя окрема штурмова бригада показала, що ні. Причому зробили це набагато меншими силами. І тому на нашій ділянці вони спричиняють зараз неймовірний тиск. Ми тримаємося, ми відбиваємо ці атаки. Але чому надзвичайно важливо
важливо підтримувати Збройні Сили, підтримувати 3-ю штурмову підрозділ ТЕРА, всіх підтримувати, тому що ми працюємо без запасу міцності. У нас немає, як у росіян, можливості пустити на фарш 100 чоловік на день, пустити на фарш десятки танків, втратити позиції, сказати, що нічого страшного, як вони кажуть, баби нових наражають. У нас немає такої можливості, ми тримаємося. У нас немає права програвати, немає права втрачати, і для цього потрібна велика підтримка і консолідація всього українського суспільства. На жаль, Захід дає допомогу, але, на жаль, цього недостатньо. Було б достатньо, ми вже перемогли. Тому, так, бронетехніки стало більше, і вона намагається підтримати піхоту у штурмових діях. От ви казали про те, що ви не маєте права, а ми, українці, не маємо права лишатися байдужими, коли наші військові роблять такі нереальні речі, вражають світ своєю майстерністю. Я нагадаю, що сьогодні День захисника, і найкращим подарунком сьогодні для 3-ї штурмової бригади, для підрозділу БПЛА буде те, якщо ви доєднаєтеся до підтримкою у вигляді гривень. QR-код ви бачите на екрані. Ви згадали про танки, а росіяни для захисту своїх танків, вони ж встановлюють на них реби. Чи вдається долати цю перешкоду? Чи вони все ж таки лишаються невразливі до дронів камікадзе? Це певним чином гордість. Моя гордість, гордість підрозділу ТЕРА, те, що ми адаптивні, і у нас виходить адаптуватися. Ну, в цьому кейсі, правда, теж не можна казати, що ми тут одні в цій боротьбі проти російських засобів. У нас в бригаді дуже гарно побудована система. Командир бригади Андрій Білецький дуже велику ставку робить на інновації, дає нам ресурси, щоб ми могли розвиватися, щоб ми могли бути адаптивними. І, власне, тому ці танки горять. Власне, це є причина інновації, які провадить бригада, є причиною того, що ворог не може. Якби ми не могли палити ці танки, я вам скажу, що було. Вони б доїхали до наших позицій, знищили би піхоту, і ми б втратили позиції. А війна така штука, якщо ти втрачаєш ключові позиції, втрачаєш ту цінну землю, за яку йде боротьба, тому що деяка земля є плацдармом для штурму інших позицій, деяка територія є висотами, деяка територія стратегічно і тактично надзвичайно вигідна, і якщо ти її втрачаєш, то ти потім можеш провалити фронт просто на кілометри. Тому, так, інноваційними методами ми знаходимо, як їх знищити. Наші розрахунки, наші бійці впроваджують інноваційні тактики, як залітати в той танк мангал. Так? От, насправді, хоча всі сміються дуже сильно, танки мангали, це дуже смішно, але насправді не смішно, тому що він дійсно, ця конструкція, вона підвищує броньованість танку, вона слугує таким антикумулятивним захистом, тому що всі танки вражаються кумулятивними боєприпасами, які пробиває їхню броню такою струєю розплавленого металу під високим тиском пробиває. І ми навчилися влітати з правильних сторін. Ми знайшли ті маленькі дірочки, в які можна влетіти. Ми модифікували боєприпаси. За допомогою підтримки командування бригади ми знайшли ті системи радіозв'язку, і ми постійно еволюціонуємо. Наш меч постійно еволюціонує. Це не один і той же меч. Іноді буває так, що навіть на позиції хлопці щось переробляють. Тому зараз ми маємо ключ від ворожого захисту, ми адаптуємось до їхнього ребу. І от для прикладу, чому нам зараз потрібні нові засоби, у нас стоять засоби радіоелектронної боротьби, ми маємо в руках щит. Але ворог теж адаптується і придумує, як обходити наш реб. І якщо він, якщо він долетів, так, і це поодинокий випадок. Слава Богу, зараз це поодинокий випадок. Але якщо це стане постійною практикою, ми будемо нести втрати. І ми маємо адаптуватися не тоді, коли ми понесемо втрати, а тоді, коли ми усвідомили ризики. Росіяни програють нам в цьому. Зараз ми долітаємо до їхньої бронетехніки і впевнено вражаємо її. Агрегатний завод у Вовчанську. Його ж як плацдарм хотіли використати росіяни, тому вони там 4 місяці були заблоковані силами оборони, але і навіть не намагалися вириватися і відступати. ГУР зачистили цю територію заводу. І от відомо, що цей завод став ціллю номер 1. І там і сонцепьок по ньому працює, і вся артилерія російська, і каби. Для нас що означає цей об'єкт? Чим він може покращити виконання задач? Ну, по-перше, ви правильно розумієте, кожна позиція, вона важлива в контексті. Тобто, якщо ворог, от на прикладі давайте розкажу того, що у нас було, бо насправді те, що можна коментувати впевнено і говорити, це те місце, де ти знаходишся і там, де ти приймаєш безпосередню участь. Я, до речі, таку ремарочку зроблю з приводу Вовчанська. Я знаю, хто там приймав участь, наприклад, РДК,
з командиром Деном Вайтрексом, які безпосередньо проводили штурмові дії. Росіяни, в тому числі росіяни, які підтримують Україну, які воюють на боці України, які усвідомлюють той хаос і той, ну, капець, який відбувається в Росії. І штурмові дії, я дивився відео, мабуть, воно загально відоме, як це відбувалося, просто супер. Росіяни стверджують, що в ближньому бою їм немає рівних, особливо в забудові, тому що вони готові ризикувати життям, гинути. І якби завжди була проблема з ними битися в забудові. А тут РДК показало, наскільки круто вони це можуть робити. На прикладі третьої штурмової, тої ділянки, яку ми захопили, здавалося б, 2 кілометри землі, але та точка, на якій ворог накопичував засоби, із якої він хотів провадити наступальні дії. Та слабка точка, так, та точка, куди він хотів задіяти резерви. Все схоже на те, що цей завод був такою же позицією. Надзвичайно важливою. Хтось скаже, ну завод, ну і що, що заводів інших немає, а скільки квадратних кілометрів землі? Небагатько зовсім. Ну, навіщо тратити такі ресурси? Але іноді на війні, війна не воюється лінійно. Не можна лінійно тиснути, не можна лінійно діяти. Треба діяти винахідливо і розуміти, що в певний період часу певна ділянка може бути надзвичайно ключовою. Мені, от те, як я бачу, те, що я знаю спілкування з товаришами, які знаходяться в тому числі на тій лінії фронту, в тому числі, які приймали участь у цих штурмових діях, вони кажуть, розповідати багато не можемо, але ця ділянка була ключовою. Це було надважливо, надзвичайно важливо. А ще от, як приємний бонус, ми показали росіянам, як піхота наша може в ближньому бою їх перемолювати, розматувати, і абсолютно їх не боїться, і ми вміємо це робити, і ми будемо це робити і надалі. Пане Миколо, я вам дуже вдячна, вперше, за те, що у вас оцей вогонь, він не згасає у ваших побратимів. Я вітаю вас з Днем захисника і захисниці України, і дуже вдячна нашим глядачам. Ви задонатили більше 300 тисяч гривень для цього підрозділу. Дякую, що ви знайшли час для нас, пане Миколо. Це був Микола Волохов, за позивним Абдула, командир підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади.